Chat GPT. Скажи, будь ласка, чи дійсно він може зробити тобі розрахункову роботу? Якщо ми подаємо в текстовому файлі, викладач може написати чату. GPT, типу, він села роботу, каже, це ти робив. чат каже так, всі очікують оці ці в кампусі в електронному, і при цьому вони не збираються нічого робити. Порушення правил григрейди не за правилом після календарного відраховують чи не відраховують? Окей, я вас прикрию, якщо у вас нема можливості зайти, роботи не перевірялися, тобто мінус бали. Чому студент не вчиться? Вони просто намалюють тобі. Біоцінку я як староста я вважаю, що ці бали треба зменшити. Що робити, коли в тебе НА в електронному кампусі? Що криється в положенні про види контролю РСО та силабусах дисциплін? І чи дійсно Чаджипці вчиться замість студентів? Поговоримо про це зі студентом другого курсу інституту атомної та теплової енергетики Ярославом Бурлаковим у новому випуску проекту Кампус. Ярік, привіт, Привіт, Даша! Ну що, я тебе вітаю з блокаутами. Ми завершили. Дякувати Богу, і в принципі інтернет ми вже на деревах не шукаємо. В КПІ все за графіком. Уже розпочався календарний контроль, і студенти. Я тільки те й чую в черзі у фору, що всі очікують оці НА в кампусі в електронному, і при цьому вони не збираються нічого робити з цим. Ти до речі, як на календарний контроль підготувався, всі вже напрацювання здав, викладачі готові перевіряти. Поки як правило, як правило, на календарний контроль вже закривають на останньому тижні. Uh -huh. Тобто, ну це робиться для того, щоб студенти могли доздати, могли доробити те, що не доробили, і дійсно напрацювати 50% від мінімуму, котрий в нас є наразі. І отримати свою атестацію або отримати не атестацію для тих, хто нічого не робив щодо мене, то поки, поки я ще напрацьовую матеріал, який є, бо завдання вони були надані, і ми. Дещо переробляємо, дещо доробляємо. Є дійсно є предмети, з яких я вже маю атестацію. Вона ще не занесена до електронного кампусу, проте викладач мені сказала, що вже питань немає питання закрита, атестація буде у будь-якому випадку. А є ті, де треба допрацювати трішки. А в тебе є якісь одногрупники, ну, яких там зовсім по нулям, ну і їх чекають проблеми. Звичайно. І що з ними буде? Ти ж, ти ж до речі, староста, якби правильно запам'ятала. Так, запам'ятала правильно, що з ними буде? Ну, побачимо, що з ними буде. Вони це люди, які вагаються і грають з долею. Що, uh -huh. що як піде? Як правило, ті, у кого, хто, хто взагалі не працював і хто взагалі нічого не робив, вони вже відраховані. Їх відрахували після першої сесії, після першого календарного контролю на першому курсі, бо ну, типу, е так, дійсно, після першого семестрового я кажу, що на календарному контролі вони не працювали. і... Відраховують дійсно після семестрового контролю. Календарний контроль у них у них було два календарних контролі незадовільно, а це на, напрацювалося на академзаборгованість, Вони тупо не встигли її, її ліквідувати. Mm -hmm. Так, до речі, цікавий факт. Я так розумію, після календарного відраховують чи не відраховують? Ні, ну в будь-якому випадку після календарного не відраховують, бо календарний контроль це ж механізм. Це механізм для. Аналізу ситуації, що з студентом, як він працює, як uh -huh. це певною мірою знань. Аналізується ситуація кожного студенту. Як студент працює по конкретній дисципліні, і як цю дисципліну він він вивчає? Або він працює, він робить, є у нього творче напрацювання, на, на якісь і є за це бали. Тобто, він набирає певну кількість, мінімальну кількість необхідну для, для отримання позитивного календарного контролю, і він отримує результат, або бали не напрацьовуються студент не працює і тоді. Кафедра, кафедра бачить, що студент не працює, що студент з цієї дисципліни не виконує навчальний план. І тоді стає питання, чому так? Тобто, це вже таке певною мірою місце, площадка для діалогу, щоб можна було зрозуміти, чи це проблема студента, чи це проблема викладача, чи це проблема взагалі дисципліни? Бо ну студент чому студент не вчиться? Ось відповідь на це питання. Окей, добре, дивись. Припустимо, що календарний контроль з певних дисциплін, там є 10 дисциплін семестрі, і наприклад, 3, 4, 5 студент не закрив. Або є момент, коли ну зовсім по кожній дисципліні НА в кампусі. Хоча я думаю, таких випадків дуже мало. Це прям зовсім потрібно навіть не познайомитися з викладачем. Там дивлячись, де <стукнати> а <пл 'язавшись> нас таки були. <пл 'язавшись> да. ну, ну це окей. перший курс. Не склав він цей контроль календарний по деяким дисциплінам. Що далі? Що йому з цим робити? Він живе далі, чекає сесії, чи що з ним у будь-якому випадку він ж не відрахований, то він будь-якому випадку чекає сесії. Всі ми чекаємо uh -huh. сесії. Проте, взагалі, що таке календарний контроль? У нас є певне, ми працюємо, працюємо, працюємо. Виконуємо навчальний план. Uh -huh. І календарний контроль каже: як гарно, як якісно ми його виконуємо. Якщо ми, наприклад, перший календарний контроль не закрили, він настить НА. Це значить, що в нас є академзаборгованість. Тобто, це є недопрацювання наше, і ми повинні його ліквідувати. Бо ну, на сесії з академ заборгованості в будь-якому випадку ти не підеш. Uh -huh. І ось таке питання. Тут м -м, дійсно просто логіка, логіка і аналіз. У мене є дисципліна, у мене є академ заборгованість цієї дисципліни, у мене, мене є певний борг. Цей борг мені треба якось компенсувати. На це треба А, час, Б. Мої знання, В. Бажання, щоб мене не відрахували. А, і на працювання, тобто мені треба ліквідувати. Це треба додатково працювати, оскільки ну, чомусь чомусь цей час воно ж це пораховано. Тобто, це календарний контроль він розрахований. Чому саме на 7, 8, 14, 15 тижнях? Бо це да, такі Бо так. Це є дати календарного контролю, бо є певне напрацювання. Вже люди повчилися робити, наприклад, календарний контроль в на першому тижні. Навіщо це як на мене не зрозуміло, і це цього не роблять для того, щоб. Було що аналізувати, чи є заборгованість, чи студент не допрацював, чи він як це робиться. І коли підходить час сесії, то це буде банальна арифметика. Тобто ми врахуємо, скільки у нас академ скільки у нас боргів, скільки у нас недопрацювань, і чи взагалі фізично ми встигнемо це виправити. Якщо це один-два предмети, ну, в принципі, виправити можна. Тобто, це зв'язується з викладачем. Ви додатково працюєте, швидко це виконуєте. Як правило, це йде на мінімальний бал, скільки студент хоче тільки залишитися проте не обмежено. Тобто, якщо студент зміг виконав і. Працював дійсно до на, на ту оцінку, яку отримав він з нею згоден, то питань немає. Він ліквідував економічну заборгованість, він допускається до сесії так. Але до екзаменів до, да, до екзаменів, тобто екзамени, заліки питань немає. Але ну якщо студент не працював взагалі, чому я ще кажу, на першому курсі нас відрахували значну кількість людей, у котрих була НА взагалі з всіх дисциплін. Вони фізично не можуть ліквідувати академзаборгованість. заборгованість mm. Бо Для кадем заборгованість це є не праця на протягом всього семестру. Тобто, протягом всього семестру людина не працює. А як вона може за два тижні до сесії виконати програму цілого семестру? Ну, типу, це неможливо фізично і, як правило, ну, кафедра має право не допускати таких людей. Цей семестр у нас відрізняється від попередніх двох. Зараз блекаутів немає. Дедлайни у нас повернулися. Всі мають вчасно складати все, що вимагає викладач. І я думаю, зараз набагато складніше студенту. Типу, ти вже звик що тебе ніхто не контролює? Ну я контролює, але не дуже. Ти там собі сам розпланував свої питання домашні або робочі закрив. І що залишилося, те на навчання витрачаєш. А зараз той календарний контроль, мені здається, складніше складати. Як ти вважаєш? Складніше складати. Будь-якому випадку так. наприклад, в мене на групі є людина з окупованої території. Вона не може дотримуватися цих тих дедлайнів. І, а звідки? О, о, звідки з міста Маріуполь? І вона не може фізично не може отриматися цих дедлайнів, оскільки в них там є обмеження з інтернетом, є обмеження з певною з соціальними мережами і. Проте людина вчиться, людина вчиться, людина не відраховується, вона далі працює з нами і вона навчається у нас. А як викладачі до цього ставляться? Вони йдуть на зустріч, що якщо... так, ось питання таке. Тут же я підключаюся як староста і кажу особисто кожному викладачу. А коли викладач вже публічно питає, де ця людина, і це треба сказати зараз, то я кажу, що людина на окупованій території так. Але я намагаюся в персоналі і в персональному форматі це обсуждати з викладачами. Міркувань, так, це так, так це нормально. і ми продовжимо. Я кажу, викладачу так, і так що ця людина те Особа в неї є проблеми, і давайте будемо пам'ятати про людяність. Давайте будемо дещо зміщувати це. Ну ну типу, здайте йому мінімум. Допоможемо. Ну треба пам'ятати, що всі ми люди, і треба пам'ятати про те, що ну. Не не з його бажання це так сталося, і не з його бажання, і територія окупована не з його бажання. Це є обмеження в інтернеті. Тому ми пам'ятаємо про це так дійсно. А коли ну коли вся група не може календарний контроль проходити, і староста так каже за кожну за всю групу, ну це типу не окей. І щодо. Повернення так дійсно, дедлайни повернулися, Це важко. Це важко, Дедлайни лайне повернулося. Це м, певною мірою ще й незвично. Адаптація до цього не прийшла, угу. бо ну семестр з від семестр, ну, там же на початку ще другого семестру. Дедлайнів ще м, таких жорстких викладачів не ставили, бо пам'ятали, що немає світла, що і це йде адаптація. Що Таких самих світла не було да, так ні. само, так і так. Ну знаєш, тут вже йде кооперація і прямий діалог з викладач студентом Оскільки нас ми ж також йдемо на зустріч з викладачами, коли нам кажуть, ну мені викладач телефонує десь о п'ятій годині вечора. І каже: я у мене мені дали світло сьогодні, от мені зараз. Давайте через дві години вийдемо, бо в мене зараз буде пари. Це було десь восьма година вечора. Ми виходили на конференції. Ми спілкувалися з ним. Бо ну, ми розуміли, що і як у нас проблеми є, так і викладачі також, також люди. І викладачі мали ці проблеми. І підлаштовуються і під викладачів також важливо. Я розмовляла зі знайомим з ФСП, і він мені розповів дуже одну цікаву таку ситуацію, яка в них склалася на факультеті з певною викладачкою. Стосовно дедлайнів. Ще в минулому семестрі, я так розумію, ця тема продовжується, але зараз це типу окей, що йде вимагання, слідування дедлайнів. Це ну, нормально, бо. Навчання таке, але в минулому семестрі були кейси, що кажуть: здайте до шостої години вечора цю роботу конкретну. А якщо ні, відповідно, я її не зарахую. Ну і студенти складали пізніше, здавали пізніше, їхні роботи не перевірялися, тобто мінус бали, і поставало дуже таке цікаве питання в кінці семестру. У вас таких штук не було в інституті, наприклад? Були, кажу відверто, були ці ці ситуації і з такими викладачами, яка, яка взагалі моя позиція. Тобто давайте розмовляти, давайте розмовляти, чому ви кажете, чому ви йдете проти тих вимог, які є наразі. Тобто, якщо дедлайнів немає, ну вибачте, будь ласка, це не через нашу вину, цих дедлайнів немає. Це не через нашу вину, це йдуть а, ракетні обстріли на, інфра... uh -huh. на об'єкти критичної інфраструктури, через... не через нашу вину вимикають світло. І... Ці порушення дійсно були, і ми спілкувалися з викладачами. Деякі викладачі розуміли цю ситуацію, деякі викладачі казали, гаразд, окей, тоді дедлайнів не буде. Був один викладач, який казав, ні, ви будете робити так, як я сказав. Ну, поспілкувалися з адміністрацією, благо нам пішов прямий діалог, і угу. нас почули. Це дійсно круто, коли нас чують. І ця ситуація вирішилась. Тобто, якщо кажуть, що. Ну, дедлайнів не було тоді. Ну, це були обставини. Обставини, котрі виникли неочікувано, несподівано для кожного з нас. І ці обставини це спричинили. Тому діалог, діалог все вирішив. Так, дійсно зараз ситуація компенсована. До речі, четвертому курсу бакалаврів дуже пощастило. У них календарного контролю немає, на відміну від тебе. Заздрість, скажи трішки так. Та ні, мені нема чого зазрити четвертому курсу, бо в них такі я дипломи. певні так дипломи, все інше. Проте наскільки я спілкувався з четвертим курсом, вони мені казали, що в них є практика, і типу зараз їм треба закрити. Навчання, нав... закрити навчальну частину, котра з дедлайном, як ми казали, з нашими завданнями щось ага. таке домашніми там розрахунковими, Я це не знаю. Закрити до певного періоду, оскільки в них починається практика, тобто чому і в них і немає календарного контролю. Проте наскільки я зрозумів, це йде, буде матеріали семестру за коротший термін. І ну, типу, для мене це ти не ні-ні, дякую. Ну, ти це пояснив, я теж так замислилась. Думаю, блін, мабуть, краще з календарними контролями, чим е швидше вивчати весь той обсяг. А я знаю, що в КПІ обсягу Небогміло. дуже багато і неважливо, чи ти технарь, чи ти гуманітарій, який пише 10 есе по 10 сторінок, і тому. Той факт, що в тебе немає курсової семестри, нічого не означає. <сум> Таке враження, що вона в тебе є. Ну, це я тобі зі свого досвіду кажу. Ярік, а як у вас е зі взаємодією між студентами і викладачами? Е особливо, що стосується РСО, вам одразу всі надають на початку з першого там, заняття, дисципліни, чи ви мусите прям вибивати ці норми і правила гри? Ну тут як е, наші правила гри е, взагалі, як кажуть нормативні наші документи з РСО ми ознайомилися на першому занятті, і як правило, всі викладачі. Ознайомлюють нас дійсно. Якщо ми не маємо силабуса в нашому паперовому або в електронному виді, ми можемо зайти на сайт кафедри. Ми його там знайдемо. Там повний перелік силабусів. І вони дійсно є. Проте була не з неознайомленням, був вки з неправильним оформленням силабусу. Тобто, у нас викладач прописав залік у формі екзамену, і uh -huh. дійсно це зробив так. Благо, тоді знову ж таки прямий діалог з адміністрацією, і те, що нас знову почули, тоді це викладач вже адаптував свою рейтингову систему і адаптував ті вимоги, котрі були необхідні, необхідно було зробити на семестровий контроль, щоб екзамен не був, щоб залік не був у формі екзамену. Тому що це було пряме порушення правил нашої гри. А як ви от прям викладачу сказали: слухайте, у вас тут помилка, і ми не будемо з вами займатися. Такою дисципліною Чи, Як ні, це, це, було? це було так. Викладач каже це на парі, що у нас буде залік у формі залікової роботи на 40 балів, і це буде обов'язково для всіх. Я кажу: ну типу, це не ну, окей. Якщо у нас є 60 балів, це ставиться залік автоматично. Я згоден, наприклад, з тими 60. -ми. І питання закрито. Наша наша гра завершена з вами. Викладач каже, ні, у будь-якому випадку всі обов'язково пишуть за лікову роботу. Ну, По-перше, я спілкуюся з ним. Я йому кажу, що ну, ви розумієте, що це неправильно. На що він мене питає, а на підставі чого? Я йому кажу, ну почекайте. Кажу, є така штука, як РСО, є така штука, як Силабус, я говорю, ви ж його писали. Він мене питає, а де це написано? Я кажу, я, я йому скидаю нормативні положення КПІ, іменно проложення про рейтингову систему оцінювання. Роблю виділення. Кажу, ось вас повинно бути так, то у вас зроблено так-то, порушення так-то. роблю посилання на пост департаменту навчально-виховної роботи ради з, з заступником навчально-виховної роботи. Там в них окце було прописано окремим пунктом. Кажу, ось дивіться, ваша ситуація, там, де залік у формі екзамену, ось позначка, що це порушення, тобто треба щось робити. Нічого. Викладач мені каже, ні. Ну каже, так, да, гаразд, я зрозумів, питань нема. Розумів ще раз так все. Наступне заняття. Він знову каже те саме. Він каже: я перечитав, у мене все гаразд. там. Кажу, ні. Давайте, ну якщо ви мене не чуєте, ну будемо йти далі до нас почують. Ну, ми звернулися до адміністрації. Я кажу, так і так. Ну зрозумійте, будь ласка, що це не окей. Це не окей, бо порушення правил гри грайде не за правилом. Давайте будемо розбиратися, що з цим правилом. або переписуємо правила, або все ж таки змушуємо грати. Я, по правилам. Ти знаєш на кого ти мені нагадуєш? Коли? Місцеву феміду. Я не навіть не думала, що студенти наскільки цікавляться всіми цими нормативними положеннями, наказами. Мені здавалося, що всім ну пофіг, чесно. Так, це тісно таке. Наприклад, це у... тільки ти такий, не знаю. Можливо, можливо, ні. Тобто, я, я знаю, що в своїй групі я один такий. Тобто я ага. йду принципово, щоб була А, справедливість, Б, правда. Тобто і, 3, і В було згідно нормативних положень. Є кейси, коли студенти не знають навіть в якій групі навчаються, не те, що якісь там правила рейтингової системи оцінювання, і там не знають, які в них дисципліни в ІНП. Загалом, навіщо їм знати ці документи у ТРСО і ІНП? Ну, дивись. Давай взагалі побачимо і проаналізуємо, що таке ІРСО і ІНП. Uh -huh. Почнемо з такого більш глобального: це ІНП, це наш індивідуальний навчальний план. Тобто це ті дисципліни, котрі студент вивчає. Питання одразу постає. Чому індивідуальний, чому у нас не загальний, чому не, не універсальний навчальний план? Тому що ситуація така: в нас же є вибіркові дисципліни. Тобто, якщо, якщо я був на першому курсі, на другий uh -huh. я обирав загальноінститутські дисципліни, на третій курс я ось дещо там, десь два, два дні тому обирав з фахового каталогу вже. з... Дисциплін свого факультету зі своєї спеціальності освітньої програми. І індивідуальний навчальний план це формується індивідуальна освітня траєкторія. Тобто, mm -hmm. у нас вже є там, здається, 20 чи 25% відсотків нас на вибіркові дисципліни. Я обираю сам, що я хочу вивчати. Ось я прийшов, і я сам формую ті знання, котрі ну, це дійсно це про індивідуальність, це про забезпечення можливості вільного вибору, це про свободу. І в індивідуальному плані зазначно, що студент вивчає. У кількості То кредитів і знати треба. Ну звичайно, так ну типу, будь-якому випадку офіційно, офіційно, кожен студент знає НП. Тому що перед початком семестру, нового, нового навчального року, що ми робимо? Наш куратор нам телефонує. Мені як старості, телефонує, каже: той не підписав НП, той не підписав НП, той не підписав НП. Тобто студенту дають, вони ставлять свій підпис, що вони знають, що вони вивчають, і вони знають, що дисципліни рівноправні. за кожну дисципліну мають право відрахувати. А як зараз вони підписують, якщо всі на вийде? Дистанційно просто типу їм скидається, вони підписали, потім скан копію кидають. О, ну, у нас куратор робив, як ми він нам скинув, ми підписали. Зробили скан. -копію. Копію надіслали. Можливо, якщо чому хто нам заважає зробити через електронне ЕЦП? Тобто, у нас є електронний підпис, mm -hmm. я хочу ну, хочу зробити так. Питань нема: ну накладайте, електронний підпис, можете поступати, вступати до університету з електронним підписом, тут не можна підписати. Це А неправда? Ось, рейтингова система оцінювань це така дуже цікава штука. І головна, головна штука, котра в нас є наразі. Чому? Тому що це дійсно наші правила гри. О це, це, цей вираз я чую багато разів. Е, і правила, за якими нас оцінюють. Ну, взагалі, давай е, відверто казати, навіщо студент навчається в університеті? Тобто, тут два моменти. Відверто. Перший, відверто, відверто. Ну скажи відверто, відверто? <реш> це перший? бали. Це бали. Тобто людина навчається, щоб отримати диплом. Навіщо нам календарні контролі? Навіщо нам ці завдання? Ми отримаємо бали. Ми отримаємо бали. Ну, так, така система. Якщо філософствувати, то так. ми отримуємо знання. Знаннями, знаннями отримаємо проте, проаналізувати, яку кількість знань ми отримуємо, Це вже кожен окремо. Якщо людина хоче навчатися, якщо людина дійсно хоче навчатися, вона буде навчатися в будь-яких випадках. Вона буде навчатися, якщо нема світла. Вона буде навчатися, якщо там. Ракети над головою. Ну, це вже знаєш, такі специфічні випадки. Проте, хто хоче, той знайде можливість. Хто хоче, той знаходить можливість, хто не хоче, той знаходить виправдання. І дійсно, ну тим, хто хоче, я особисто, наприклад, допомагаю. У нас були ситуації, коли це ж кейси про оцінювання були. Типу, і щоб оцінювання було справедливо, я казав, що ну, вибачте мене, будь ласка, людина, котра сидить у Києві, людина, котра сидить у Миколаєві. Ну і обидва пропускають лекції, пропускають. Практичні, при всій повазі людина, яка сидить в Миколаїві, мені пише, що в мене в мене зараз обстріл, вибачте, будь ласка, я не буду. І людина, яка сидить в Києві, каже, що мене там, ми до мене друзі прийшли, я не буду. Ну я, я за те, щоб було справедливо оцінювання. Я, я кажу відверто, що якщо мене питає викладач, це я кажу... це прогуляю, а це так, це, ну, ну знаєш, це вже про самосвідомість, як на мене, тому що ну, людина. Не винувата в тому, що ну до тебе прийшли друзі. Окей, питань нема. Ну типу, ти розумієш, ти свідомо робиш цей вибір. Ти свідомо кажеш, що зараз в мене пара, але я свідомо е обираю між парою та навчаміж парою та друзями, обираю друзів. А тут у людини така ситуація, що вона не має вибору. Тобто, ну це вже про свідомість кожного. І от щодо РСО прописано, як нас оцінюють, як оцінюють наші набуті знання та навички, і якими засобами, і як ці засоби також оцінюються? РШР, так, розрахункові рефера. Це все купа цього, модульні. Так, модульні, і як, ну, проаналізувати, як студент працює і хто вищий, хто працює краще, хто працює гірше. На цьому формується рейтинг. І рейтинг важливо У ну, будь-якому випадку. Ми ж рейтинг, кожен з нас рейтингований. Тобто у кожного є певний рейтинг. І... Цей рейтинг, він на семестровому контролі підтверджує або не підтверджує. Вона же є там залікові роботи, є екзамени. Це вже вже окремий якісь окреподоно не поодинокі окремі випадки аналізу цього всього. Так дійсно і РСО допомагає сказати, як оцінювати роботу. Як... Оцінювати взагалі студента. Спираючись на що студента оцінювати. Умовно, там має бути прописано. У вас там чотири лабораторних, кожна з них там по п'ять балів. І того це у вас скільки чотири на Ну, дивись, дивись, це вже про норму. Так, це так це працює. Будь-якому випадку. Це стандартизація. Я ще раз кажу, пам'ятаєш, я казав, коли у нас були ситуації, що закон певною мірою не унормовано не, не і немає точного формулювання. Це також розмитість. Якщо в мене написано, наприклад, модулюємо ситуацію. У мене є там РСО прописано з, з дисципліни передбачені лабораторні. Ну, і передбачення, що? чому що? Ну, ну скільки, скільки і що мені зробити двітрі, мені? Що їх виконувати? Як вони оцінюються? Чому чому одна лабораторна оцінюється більше, чому друга оцінюється менше? Ну, типу, це вже про формування, і в таких випадках ти будеш змушувати викладачів перероблювати РСУ. <рес> Ні, ми будемо спілкуватися. Ну, взагалі, в мене цього не було. Ну знаєш, це з укладаються такі. Ну це вже перевірено, перевірено часом, що викладачі і Студенти розуміють, як це працює. Проте, okay. якщо формулювання не було, не було б стандартизації, ну була б дійсно каша. Ну, будь дивимося правді в очі, і ми розуміємо, що була каша, там каже, один каже, що лабораторки є, інший каже, що лабораторк немає, вас будуть тільки модульні контрольні. І куди студенти податься, що ну там викладач з лекції каже, вам повинно бути написано три лабораторні роботи, викладач з практики каже, які лабораторні роботи. У нас взагалі викладача викладач лабораторних робіт. У нас okay. лабораторні не передбачені, нас тільки модульні контрольні роботи. Як оцінювати? Ну, як ретингувати людей, наприклад, в одній групі є. Лабораторні, в іншій групі є практичні, лабораторних нема. І ну це ж нерівноправда. Не забезпечується рівність, якщо ці дві дві групи паралельні, тобто це ж одна освітня програма, uh -huh. і все унормовано прописано. є Скільки кредитних модулів, скільки е, контрольних Godin. заходів, так годин контрольних заходів, і як це оцінюється? Тобто, якщо модульна контрольна вона оцінюється стільки, то якщо у нас домашнє завдання, воно оцінюється стільки, то тому, що важливо розуміти, що де можна якось можливо не виконати або виконати там додатково добрати бали. Методи викладання. Знову ж таки, говорила з знайомим з ФСП, та сама викладачка. Вона говорить, підготувати щось на пару до семінарського неважливо. Якийсь матеріал. Далі студент говорить, представляє там свою домашню роботу, і потім іншим студентам дається завдання оцінити рівень підго підготовки їхнього колеги по цеху. Скажи, будь ласка, це взагалі окей, коли інші оцінюють такого ж самого студента, в який має бути в рівних правах, можливостях, і ти підтримуєш, не підтримуєш? Дивись, може, в тебе щось схоже було? Було було ситуація, яка тут важливо розуміти. По-перше. Відносини по-друге, об'єктивність. Тобто, в нас вже є. Дивлячись, як чи буде ці чи будуть ці дії йти всупереч про положення про академічну доброчесність? Тобто, у нас ситуація така. Ну давай дивитися знову правді в очі. У мене є студент групи. У нас є там група з дев'яти чоловік. Мені викладач каже: Ну, типу, давайте, ви оцінюєте себе самі, я втручатися не буду. От скільки оцінюєте, стільки й буде.

то там на мінімум, на мінімум де. Ну, типу, окей, гаразд. Проте це ж не об'єктивно. І людина може не працювати цілий семестр і. А його друг буде його оцінювати? Ну так, ми, ми групи, ми групу витягнемо, Витягнемо питань немає. Якщо нам дадуть таку можливість, у будь-якому випадку ми ступ... оцінимо. всіх оцінимо. Так, оціним. ну, да, Це буде оцінено, це буде зафіксовано. Що група не проти, що група за. Ну знаєш, на, для як на мене, це не дуже окей. Чому тому що тут. Така думка. Якщо кожен група оцінює кожного, то людина не може висловити свою думку об'єктивно. Чому? По перше, якщо ти кажеш там високий занадто бал, і ти при групі кажеш, що ні, ні, ні давайте я проти цього, автоматично ти не стає ворогом. Ну, типу, для групи вона стає ворогом, бо ну слухай, що це таке? Ну, типу, в ну, мене, мене вищий бал, потім ми тобі скажемо вищий бал. Це ну, якщо людина йде е за об'єктивністю, за е правилами йде і каже, що ця людина не працювала, ви йому ставите п'ятірку. Uh -huh. Ну, вибачте мене, будь ласка, людина не буде казати. Це йде, знаєш, це про старі методи, це про ту систему, яка була е сіра маса єдина. що ось... Особиста думка пригнічувалася, тобто особиста думка дійсно фактично так і було. І, як на мене, це не окей. Тому що якщо хтось вважає, що це було необ'єктивно, давайте спілкуватися. Давайте, щоб людина доводила, що це щоб було на працювання, а коли. Разом підвищують бали. Ну, ну хлопці, дівчата, ну це ж порушення академічної доброчесності. Це порушення, це ну не об'єктивно, бо людина, котра працювала, котра знаходила можливість в сучасних реаліях, знати можливість тяжко, з сучасних реаліях, котра дійсно виховувала сама себе, там сиділа ночіма сиділа і все таке. І вона отримує такий як людина, яка не працювала взагалі. Це для мене не окей. Кейс був. Кейс був який викладач зробила можливість самооцінювання. Uh -huh. Людина оцінює сама себе свою роботу, як вона працювала в цьому семестрі. Потім, потім людина потім викладач аналізувала цю роботу або додавала бали, або знижувала бали. Тобто, Але ми... останнє слово за викладачем. Так, останнє слово за викладачем у будь-якому випадку. І для і для для мене це важливо, тому що викладач бачив. Нововведення в світі, чат GPT. І я знаю, що ти дуже обізнаний у цій темі. Скажи, будь ласка, чи дійсно він може зробити тобі розрахункову роботу з якогось там супер тяжкого предмету, який пов'язаний з атомною енергетикою? От ти береш параметри, задаєш, пишеш йому завдання і Ргр у тебе на руках? Можу. Може, він дійсно може це зробити? Я. Да. Ну, я, я... я ніколи не користувалася. Скільки вже місяць, напевно, він. Ну, десь діє. місяць чи два місяці. Він може робити. Тобто, взагалі, чат GPT, що це таке воно є? Це наші м'язи. Людина це розум. Як я йому скажу, так він і зробить. Я йому скажу то написати мені. Реферат, а він напише цей реферат. Я вам скажу зробити посилання на літературу. Він напише це посилання на літературу. Ти знаєш, вже це ну це треба пам'ятати, що це механізм. Тобто, як на мене, як сказав один з наших викладачів на нашому начальному науковому інституті, ось після цього прориву треба розуміти, що. Система освіти буде перебудована. Вона буде перебудована у будь-якому випадку. Чат це можливість, це унікальність і вивід штучного інтелекту в маси. Це той крок, який нам каже: друзі, у будь-якому випадку він буде. Це дуже коштовна технологія, тому вона у будь-якому випадку буде. І зараз я буквально до цього там десь сьогодні зранку читав, що певні компанії вже переходять на чат GPT-4, Замість програмістів. GPT 4 це платна версія чату GPT, вона розширена. вона Має більше можливості вміє працювати з фотографіями, має можливість взагалі... наперед. Так, так ні, взагалі штучних інтелектів багато. Ще свої із Багат? дуже багато. GPT просто найбільш популярний, ну, тому що він найбільш зручний. В свій час я не працював, був у команді тестувальників штучного інтелекту Персонала. Суть штучного інтелекту це була компанія в США. Вона розробила штучний інтелект, котрий має доступ до комп'ютеру, він фіксує, що ти пишеш, і з цих записів робить собі нотатки, і ти до цих нататків звертаєшся. Наприклад, що ти пишеш в пошуковій стратці? Е, приїхати там, де знаходиться найближчий ресторан, він фіксує, що ти це шукав, і тебе питає: е, Ви хочете ви вам поставити нагадування, що у вас буде найближчий ресторан, там, що ви хочете пити в ресторан? Об -об Оберіть дату. Або воно таке. Тобто він аналізує, робить собі замітки, і ти потім з ним. Спілкуєшся, він ну, спілкуєшся, а текстовою текстовою мовою пишеш там, і що в мене було вчора, і що я запланував на завтра. І він тобі видає список. Техлогія була крута, проте незручність полягала в тому, що він працював тільки на одній мові. GPT, чому він популярний став? Тому що він працює на декількох мовах. Uh -huh. Тобто, ну, тобто, якщо я йому пишу, наприклад, на англійський, неподай на англійський, якщо пишу на російський, він відповідає на російський, якщо пишу на український, відповідає на український, якщо я пишу на китайський, відповідає на китайський, для і нього так, це не проблема. Щось. Так. Тому що цей саме. Штучний інтелект він працює. Ну він працює з текстами. Йому треба конкретний запит. Тобто, штучний інтелект, як на мене, у будь-якому випадку переформатує переформатує світ. У будь-якому випадку це буде. Це буде переформатування професій, це буде переформатування. Тих можливостей, котрі зараз в нас є, і навчально навчально також буде переформатування, тому що неможливо зараз, як сказав викладач, я не пам'ятаю як з яких викладачей в Великобританії. Він сказав, що я я весь свій предмет перевожу на усну мову. Чому? Тому що я не можу забезпечити письмову. Письмову мову, що автентичність там тексттичність, щоб це писав студент. Угу. І якщо у нас дев'ять студентів в групі окей, тобто викладач може наші роботи, ми, якщо ми подаємо в текстовому файлі, він може написати чат джіті. Типу, він надсилає роботу, каже, це ти робив. чат каже так. Ну це... серйозно, да, да, я не знаю, як це регулюється ще положення про академічну доброчесність. Дурає, що скоро там планується. По академічній доброчесності на рахунок чату дискусія від бібліотеки, департаменту навчальної і навчально-ховної роботи. Я думаю, що це буде цікаво студентам. Послухати, що планує <зас> адміністрація КПІ робити з тими, хто списує з чату. Ну просто довести це. От питання, як це довести? Ну, гаразд чат пише так. Я робив це. Син каже ні. Ну, с ідея тут як це проаналізувати. Ну, це чат це технічна частина. Тобто це технічна помилка чату, бо у нас неврегульований штучний інтелект. Ми не можемо сказати, що штучний інтелект він дає 100% вірну відповідь, тому що це неправда. Він не дає вірну відповідь. Я проходив, я написав зі штучним інтелектом. Отримав з 20 балів 7. Яких би ти хотів змін саме зараз в КПІ, а можливо глобально в українській освіті для того, щоб ти отримував якісніші знання? По перше, ми спираємося на дослідження. Відомих компаній, які підтверджують свої, свої дослідження діяльністю, uh -huh. і так як казали на Microsoft, що лекції це найбільш неінформативна частина. Тобто людина на аудіально отримує найменшу частину, найменшу частину інформації. Тобто е, йде переформатування, то в нас вища освіта базована на лекціях. Тобто базування на лекціях вже відходить. Ми відходимо від цього. Це по перше. По-друге, ми інтегруємо штучний інтелект. Ми не вчимося не списувати ми вчимося у з ним штучного інтелектувати е, працювати з штучним інтелектом так дійсно, щоб ми аналізували, як сформувати той запит штучного інтелекту, щоб це було так. Також, я би все ж таки, все ж таки хотів, щоб у нас було обрання предметів 100%. Тобто вибіркові дисципліни, як на мене. Бо у мене є е, мій колега. Він він поступив в Японію. В них 100% обрання дисциплін. Тобто, це йде абсолютне формування індивідуальної освітньої траєкторії. Проте проте, ми ж ми ж розуміємо, що є спеціальності, на котрих це неможливо. Тобто такі спеціальності залишаються, а вводяться додаткові з можливістю обрання 100% від вибіркових дисциплін. Це йде, знаєш, так перехідний період. Далі побачимо, як це буде. Ярик, дякую тобі за розмову. Сподіваюсь, тобі сподобалося. Чекаю, коли ти мені напишеш, що в тебе всі А в кампусі, а не НА. Побачимо. Атестація чи не атестація? Ось у чому питання. Відповідь знає ваша сторінка електронного кампусу. Це був проект Кампус, канал Медіа. До нових випусків.